повернення української святині українській державі, посилення заходів з ліквідації символів тоталітарного комуністичного режиму в нашому краї, реформи медичних закладів. Ці та інші питання розглянули депутати Тернопільської обласної ради на 7-й сесії 7-го скликання, що відбулася 30 листопада. Традиційно на початку засідання усі присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність України. На порядку денному народні обранці розглянули близько 100 питань. Першочергово депутати проголосували за присвоєння звання почесного громадянина Тернопільської області трьом воїнам нашого краю посмертно – Сергію Королю, Віталію Дереху та Михайлу Цимбалістому. Друге питання – повернення державі споруд Миколаївського собору у Кременці. Що ми повернули до державної власності Кременецький собор, Свято-Миколаївський собор, де був колись чомусь в Московському патріархаті в церкві. Сьогодні, в принципі, в 6 ранку почалися ці всі заходи. Було залучено достатню кількість Нацполіції, близько 300 чоловік, майже так. Були залучені працівники СБУ, працівники виконавчої служби. 53 депутати обласної ради рішенням «за» підтримали і скерували звернення до управління СБУ в Тернопільській області, Головного управління Національної поліції та Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції про вжиття невідкладних заходів щодо повернення державі споруд святині з незаконного користування Московського патріархату. Ми прийняли одне єдине рішення з конкретним завданням і для наших силовиків, і для виконавчої служби, щоб виконати це рішення. І вони це рішення виконали. Тому сьогодні з таким, знаєте, почином можна вітати не тільки нашу Тернопільську область, це, напевно, всю Україну, тому що це надзвичайно важливе питання для всієї держави. Також народні обранці проголосували за посилення заходів з декомунізації та деколонізації на території нашого краю. Проєкт рішення підтримали 54 депутати. І ми спільно з військовою адміністрацією створимо координаційну раду, яка з істориків, з фахівців з цього питання, залучимо керівників комунальних підприємств, голів громад, для того, щоб завершити все ж таки цей процес, щоб в Тернопільській області ні одного символу цього режиму не залишилося. Депутати підтримали ті рішення щодо надання медичних послуг в нашому краї. Зокрема, посадовці проголосували за реорганізацію Миколаївської обласної фізіотерапевтичної лікарні реабілітації та Тернопільської обласної лікарні хоспіс. Більше про це дивіться у наступних випусках провінційних вістей. За